Рідкісне видовище нині можна спостерігати на Інгулі в Кропивницькому. Близько сотні лебедів облюбували собі річку в мікрорайоні Старої Балашівки. Місцеві жителі кажуть, такої кількості шипунів тут не бачили давно. Да, прилітали, ну, в этом году я заметил, что их было больше, чем обычно. Интересное такое явление, скажем так, для людей, которые сидят дома, много лебедей, это интересно. Орнітолог Станіслав Згужявічус пояснює, птахи не бояться гніздитися у густозаселеному мікрорайоні через карантин, адже тепер тут тихо і малолюдно. Цієї весни там нарахували близько 100 птахів в одній з грай, і це дуже незвичайно. Звичайно, більше це пов'язує саме з карантином, через те, що менше людей відпочиває, менше галасу, менше музики, а Інгул – річка досить велика. Там є багато заростів камишу, де птахи можуть розмножуватися і де вони себе вільно почувають. Зараз у птахів шлюбний період. Нехарактерною для лебедів є і кількість особин у зграї. Зазвичай більше півсотні шипунів разом не збираються. Спочатку йде такування, вони злітаються, прилітають батьки лебедів зі своїм молодняком. Вони розбиваються на нові пари або старі пари вже шукають собі місце для гніздування, в них йдуть шлюбні ігри, і після чого вони будують гнізда і відкладають яйця. На літо зграя лебедів тут не залишиться, каже орнітолог. Одразу після шлюбного періоду в них починаються війни за територію. Найсильніші, можливо, тут залишаться, вони побудують свої гнізда, інші ж розлетяться по найближчим водоймам. Менше галасувати варто кропивничанам, аби лебеді прилетіли сюди і наступної весни. А ще не спалювати очерет, де птахи гніздяться. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини СІБІН.